Факультет психології, політології, соціології Одеської юридичної академії запрошує абітурієнтів отримати найпрестижніші професії 21-го століття. Факультет здійснює підготовку спеціалістів за напрямком політологія, психологія та соціологія, освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр, магістр денної форми навчання на бюджетній та контрактній основі. Студенти факультету мають унікальну можливість проходити учбову та виробничу практику в комітетах Верховної Ради України, органах державної влади та місцевого самоврядування. Професорсько-викладацький склад університету включає в себе провідних вчених, юристів і безпосередньо психологів, політологів і соціологів. Зарплата у психологов, политологов, социологов, вот у специалиста, который вышел из нашего университета, стартует от 25 тысяч гривен в месяц. Это данные сайта Work.ua. Вот если мы говорим об исследовании в Одессе, в Одесской области, минимум для такого исследования, эта цена стартует от 5 тысяч долларов. Есть еще такое направление, как электоральная социология, то есть исследование общественного мнения во время избирательной кампании. Рейтинги кандидатов, об этом знают все. Но рейтинги кандидатов нужно специально исследовать. Кандидаты, партии, это масштабные социологические исследования, нужно минимум опрашивать до 2 тысяч человек, и эта стоимость стартует от 10 тысяч. Долларов. Политологи занимаются организацией сегодня избирательных кампаний. Что такое избирательная кампания? Избирательная кампания общеукраинского уровня, если мы говорим, то партия, чтобы набрала до 5% голосов, нужно вложить сегодня из стоимости избирательной кампании 15 миллионов долларов. На факультете работают замечательные специалисты и прекрасные люди, более 30 докторов политических, философских, социологических, психологических наук, профессора, а также более 30 кандидатов наук, которые являются настоящими профессионалами своего дела. Это говорит о высоком уровне подготовки специалистов на факультете. Також за ініціативи президента університету академіка Сергія Ківалова на базі вишу створена спеціальна дослідницька лабораторія, де студенти можуть отримати теоретичні знання на практиці. В рамках прохождения производственной практики большинство наших студентов проходят ее именно в рамках нашей лаборатории, где они на практике учатся применять полученные знания за партой, как теоретического характера, так и практического. Наши студенты в будущем готовы идти работать практически в любую сферу. Они абсолютно подготовлены для проведения маркетинговых исследований. Есть такой предмет, как социология экономики, который изучает как раз мотивы и основания потребительского поведения, выбора того или иного вида товара. Факультет співпрацює з провідними профільними організаціями – Соціологічною асоціацією України і Міжнародною асоціацією студентів політичної науки. Підтримуючи концепцію наукового туризму, студенти факультету психології, політології і соціології подорожували Англією, Нідерландами, Грецією, Польщею і Чехією. Навчальна програма орієнтована на прикладні соціологічні і політологічні дисципліни – психологію, правознавство та іноземні мови. Лично я училась в другом университете, тоже в Одессе. Потом услышала от друзей про факультет политологии, социологии и психологии и решила продолжить свое обучение именно в юракадемии. Здесь все отлично, с переводом никаких проблем. Деканат быстро подготовил все нужные документы, и вот я уже студентка лучшего факультета. Випускники факультету стають управлінцями високого рівня, політичними експертами та політологами, соціологами, психологами, державними службовцями, політичними журналістами. Студенти гарантовано проходять практику у комітетах Верховної Ради України, у Центральній виборчій комісії, великих міжнародних кампаніях та дослідницьких центрах, працюють помічниками народних депутатів. Вони проходили стажування в країнах Європейського Союзу, брали участь у Ялтинській європейській стратегії, Київському безпековому форумі, представляли український дім на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Выпускники психологи нашего университета могут работать как в гражданских психологических службах, в сфере образования, в школах, в медицине, так и в психологических службах правоохранительных органов, Национальной полиции Украины, Национальной гвардии Украины, МЧС, с которыми у нас заключены договора. Учитывая специфику нашего университета, что у нас готовят юристов, социологов и политологов, конечно же, больший акцент делается на юридическую, криминальную, судебную психологию, на психологию социальную и политическую. Кроме этого, психологи могут открывать свои центры психотерапевтические, консультативные, коррекционные, психореабилитационные и оказывать психологическую помощь населению.
Студенти Одеської юридичної академії мають можливість не тільки отримувати якісні знання європейського рівня і затребувану спеціальність. Тут також створені всі умови для розвитку творчого та спортивного потенціалу. Помимо занятий у нас організовуються вечеринки, що немаловажно для студентів. В клуби ми ходимо, їздимо за ТОК отдыхати на базу академії. У нас є база академії, на яку я, кстати, їду завтра, яка дозволяє студентський совет видати путевку студентам, які хорошо себе проявили в течение обучения. Також у нас проводиться дуже багато спортивних мероприятий. Практично по всім видам спорту у нас є отлична база в академії спортивна, на якій можуть студенти як і займатися, так і реалізувати себе в будь-якому виді спорту. 2 декабря у нас відбувається День академии. То есть всегда все студенты, все руководство едет отдыхать в какое-то заведение. На юбилей академии мы были в Ренессансе, куда был приглашен специальный гость, монатик. Мисс Академия является очень хорошим украшением для любого вуза и предоставляет прекрасные возможности реализовать себя. Как в модельной карьере в дальнейшем, это тоже очень хороший, ценный опыт. Мне очень понравилось то, что я приобрела некую уверенность в себе, которой мне иногда не хватало, познакомилась с очень хорошими ребятами, подружилась с ними. Окрім десятків спортивних комплексів, в університеті є сучасні комп'ютерні класи, оснащення сучасним обладнанням та програмним забезпеченням. Функціонує перший в Україні IT-центр та Центр кібербезпеки та інформаційних технологій. Наш вуз предоставляет в рамках нашего факультета современные компьютерные залы, где установлено программное, абсолютно актуальное программное обеспечение. Есть такая SPSS-программа, с помощью которой можно производить с полученными данными фантастические просто маніпуляції, скажімо так, з цілею отримання тих чи інших результатів дослідження. Щоб вступити на факультет психології, політології та соціології, необхідно подати документи до приймальної комісії Одеської юракадемії. Нагадаємо, на базі університету працює консультативний центр безкоштовної допомоги абітурієнтам, який надає допомогу випускникам 9 та 11 класів протягом усієї вступної кампанії. Центр працює за адресою вулиця Академічна, 2, на першому поверсі, в приймальній комісії з понеділка по п'ятницю з 9 до 18 години. Також необхідну консультацію можна отримати по телефону 048 719 88 00, 097 685 22 87 або на офіційному сайті університету.